Класичні твори зазвучать у залі Хмельницької філармонії. Академічний симфонічний оркестр підготував для глядачів нову концертну програму. Репетиції тривають вже більше місяця, тож зусилля музикантів можна буде оцінити вже наприкінці вересня. Будуть звучати твори, попри те, що буде музика видатного романтика Шуберта, буде одна з його симфоній. В цій програмі буде Чакона Баха, це такий один з наймонументальніших творів цього композитора. Але вона буде в такому аранжуванні для симфонічного оркестру. В оригіналі вона написана для однієї скрипки. І ніби такий парадокс, бо Бах писав для великих оркестрів, для органів, але найбільш монументальним твором є саме оця Чакона. Спеціальний гість концертної програми – віолончеліст зі США Назар Джурин. Музикант має українське коріння, тож, зізнається, щоразу повертається на історичну батьківщину за натхненням. Ця творча робота з Хмельницьким академічним симфонічним оркестром для Назара Джурина стане першою. Твори Шостаковича для музиканта мають особливий зміст. Шостаковича перший концерт є дуже популярний. І це дійсно така одна з найвидатніших творів. Він написав два концерти, другий концерт менш популярний, але дуже глибокий, а перший дійсно помилитися не можна, коли вибрати цей твір. Ось. І дуже драматичний, в чотирьох частинах, третя частина з великою такою розвернутою каденцією. Хмельничан до перегляду концертної програми філармонія запрошує вже у п'ятницю, 29 вересня. Тетяна Москальчук, Антон Чапалда, новини телеканал «Ексклюзив».